Хтось з колишніх знайомих і друзів продовжили зі мною спілкуватися. Хтось вже не спілкувався, бо це нормально. Я знаю таких людей багато, які друга не мають. Це реально велика проблема. Любов, вона безумовна, вона є агапе. Ти любиш, тому що крапка. Планувати потрібно, потрібно мріяти, ставити цілі, щоб їх досягати. Треба пробувати. Без спроб нічого не вийде. Без помилок нічого не вийде. Ми всі помиляємося, а помилка – це певний крок до результату.